Друзі, вітаю. Я Максим Залізняк, це канал «Сир назавжди». Бачите, ведучий у відпустці, щоб відновити нервову систему. Я на 2 тижні поїхав в Європу. Із Європи, тобто так просто сів за кермо і куди очі дивляться, поїхав. Треба зазначити, що в Відні, в Братиславі в мене живуть друзі, досить близькі, а в Мілані дочка. Тому такий от був маршрут, можете його подивитись. От зараз я на озері Комо, завтра стартую на Польщу. Якщо вам цікаві перипетії цього авантюристичного заходу, напишіть, я зможу зробити випуск такий от туристичний. Вони були на нашому каналі колись, якщо це дійсно вас цікавить. Якщо ні, значить залишиться в моїх архівах, а сьогодні випуск я присвячую такій загальновідомій проблемі, як збагачення водою продуктів харчування, зокрема сирів. Хочу нагадати, що саме волога, вода, продуктів в сирі є єдиним фізичним обґрунтованим, науково обґрунтованим параметром, який регламентує класифікацію сирів. Не буває сирів з високою вологою і тривалим терміном зберігання. Тому ефект пліснявих сирів з точки зору економіки можна глядати як ефект чіпсів. Спроба продати картоплину по ціні 10 кілограм. Сир з білою пліснявою, з блакитною пліснявою, фактично містить води, як сир кисломолочний, а продається в одну ціну і вище за сир надтвердий, який визріває роками. Тому, звичайно, питання додавання вологи в сир, в продукти, воно є надзвичайно актуальним, бо це визначає собівартість продукту. Не те, по якій ціні його можна продати, а саме собівартість. Ну і, відповідно, рентабельність виробництва. Закриваються цілі комбінати, в тій самій Німеччині, у Франції, закривають виробництво твердих напівтвердих сирів і всі пробують перепрофілюватися на виробництво пліснявих сирів. З чим ми їх і поздоровляємо. Така реальна ситуація. Найбільш відомим прикладом такого перепрофілювання є компанія з німецької Баварії «Champignon Hofmeister». Ця компанія закрила не тільки комбінат по випуску плавлених сирів, дуже класних, до речі, на мій смак, а також і по виробництву твердих і напівтвердих сирів. І зосередилась, відкривши нові виробництва на сирах пліснявих. Їх сир Дорблю став асоціюватися взагалі з блакитними сирами, самими поширеними в Європі. Також вони виробляють мій улюблений сир з двома пліснявими, з білою і блакитною, Камбоцола. Рекомендую. А тепер звернемося до питання конкурсного з минулого випуску. І так, зриває постійну інтригу Ольга Гава, вона була перша. Вона вказала, що воду не вказав Хохланд, сховав за відновленим молоком. Ще більш точну і глибоку відповідь дав Влад 038, він вказав, що по-правильному компоненти треба вказувати з точки зору від найбільшої до найменшої. І Хохланд не просто сховав воду, він, зверніть увагу, він написав відновлене молоко, а потім сухе молоко. Тобто 2 рази вказав сухе молоко, на відміну від чесних надписів на млековіті. Звертаю вашу увагу, що проблема Хохланд загальна для всієї молочної, сирної галузі, для всієї харчової промисловості. Сховати додавання води як завгодно і за чим завгодно. Так само потім це дозволяє маскувати кількість саме молочних компонент, кількість саме сиру, сухого молока, масла, яку ви додали. Тому що додати 1 кілограм сухого молока чи 10 кілограм відновленого. І у вас зразу буде мінятися місце згадування цього компонента в загальній рецептурі. Це такий обман, і від нього нікуди нам на сьогодні не дітися. Ну а тепер свіже питання від мене і нашого каналу. І так, один з наступних випусків я присвячу компоненту, який додають ще з більшою радістю, ніж воду, для того, щоб отримати більше прибутку. Будьте ласкаві, шановні глядачі, назвіть цей компонент. Ну і не забудемо сьогодні згадати всіх наших захисників, які віддали своє життя, захищаючи нас з вами і Україну. Пам'ятаємо про розстріл тварюками, нелюдами, рашистськими нашої колони відступаючих бійців під Іловайськом. Не буде їм пробачення ні на цьому, ні на тому світі. На цьому все. Дякую захисникам, які бережуть Україну. Роблю все можливе, що в моїх силах, для того, щоб їм допомагати. Буду робити це і надалі. І до наступних зустрічей.